Приятная и обнадеживающая информация от правительства для пенсионеров. С 1 июля будет произведен перерасчет пенсий. Как это будет происходить, мы выяснили на этой неделе в Словоческом управлении Пенсионного фонда Украины. Дійсно, с 1 липня 2018 року, згідно закону України про державний бюджет на 2018 рік, змінено мінімальний розмір пенсії. Раніше він був 1373 гривні, а зараз буде становити 1435 гривень. Відповідно, буде збільшено тим громадянам, у кого мінімальна пенсія до 1435 гривень, і у кого максимальна пенсія, вона тепер буде становити 14350 гривень. Також хочу звернути увагу, що разом з цими змінами до законодавства підвищено надбавку почесним донорам СРСР і почесним донорам України. Якщо такі громадяни, пенсіонери є, то відповідно надбавка підвищена до рівня 10% прожиткового мінімуму. А вот те, кто получает пенсию, скажем так, от 2 до 7 тысяч, надбавка к пенсии будет? На жаль, с 1 липня залишається на тому ж рівні, їх це не стосуватиметься. Будемо очікувати наступного підвищення, знову ж таки, закону про державний бюджет України на 2018 рік, це з 1 грудня. И информация для будущих пенсионеров о влиянии нелегальной зарплаты на пенсию. Интересно, что в Славутичи на 34 предприятиях 936 человек получает заработную плату ниже минимальной. На жаль, на сьогоднішній день це велика проблема. Виплата заробітної плати в конвертах, так звана нелегальна заробітна плата, або ж виплата заробітної плати на рівні або нижче мінімальної. Вже ми багато про це говорили. Перш за все, треба звернути увагу громадян, коли вони влаштовуються на роботу до своїх роботодавців, в тому числі і до суб'єктів підприємницької діяльності. Кожен громадянин повинен розуміти, що цей роботодавець за нього повинен сплачувати єдиний соціальний внесок. Адже пенсія призначається саме з цієї заробітної плати, з якої були відраховані внески до пенсійного фонду. За даними фіскальної служби, на сьогоднішній день у Славутичі дуже великі борги суб'єктів підприємницької діяльності зі сплати єдиного соціального внеску. Відповідно, ті громадяни, які працюють у цих суб'єктів, на жаль, не матимуть страхового стажу. Відповідно, у них не буде ані лікарняних листків, ані відпусток тих, які мали бути так по закону. І коли дійде час до призначення пенсії, то і або вона буде дуже мала, або ж пенсії взагалі не буде. Хочу також наголосити всім громадянам, що для того, щоб сьогодні, у 2018 році, просто стати пенсіонером, хоча б на мінімальну пенсію, треба мати як мінімум 25 років стажу. Окрім того, цей стаж буде з кожним роком збільшуватись. Тобто з 19-го року вже треба мати 26 років стажу, з 20-го – 27 і так далі. І вже з 2028 року треба буде мати стаж 35 років. А заробити його можна, тільки отримуючи офіційну заробітну плату і сплачуючи єдиний соціальний внесок до Пенсійного фонду України. І кілька слов о новшествах пенсійного фонду. Я хочу звернути увагу кожного пенсіонера в Славутичі, що у Пенсійному фонді України запроваджено СМС-розсилка. Що це таке? Це СМС-повідомлення, які можуть за бажанням пенсіонера надходити на його мобільний телефон з повідомлення про розмір пенсії, про його страховий стаж, чи зупинена виплата пенсії, чи вона відновлена. Застрахованим особам може надходити інформація про те, чи сплатив його роботодавець за нього внески. Для цього просто необхідно звернутися до управління Пенсійного фонду України в місті Славутичі, зареєструватися на веб-порталі, дати свою згоду на СМС-розсилку. Це абсолютно безкоштовно, тут нема ніяких, тобто це бажання кожного. Ми працюємо щодня, реєстрацію проводимо у 229-му кабінеті. За бажанням кожен може звернутися і зареєструватися, незалежно від того, пенсіонер він, чи він ще працює, чи взагалі молода людина, якій виповнилося 18 років, і вона тільки закінчила школу.
простіше було б зареєструватися на веб-порталі, реєструватися на веб-порталі також необхідно у пенсійному фонді. Тобто у нас. Так, треба написати заяву, отримати свій ключ до свого власного кабінету і користуватися цією послугою. А при наявності ще й електронного ключа у пенсіонера, то він взагалі буде мати більший доступ до картки застрахованої особи і до своєї пенсійної справи, яка є в електронному вигляді, яку він може бачити, свій розрахунок пенсії, свій розрахунок стажу і так далі. Можна завітати до управління Пенсійного фонду України в місті Славутичі. Це 229 кабінет. Працюємо без обідньої перерви. До 18 години працюємо, в середу до 19. Щодня приймаємо громадян, з собою мати ідентифікаційний номер і паспорт. І цього достатньо.